Ваш клієнт хоче сплатити карткою, а терміналу немає? Час змін настав. Зустрічайте технологію POSFUN від Portmone. Ваш особистий POS-термінал в мобільному телефоні. Відтепер ваші клієнти зможуть сплачувати за товари та послуги, приклавши картку чи гаджет до вашого смартфона. Які переваги сервісу? Відсутність додаткового обладнання та прив'язки до конкретного банку. Онлайн-підключення. Найнижчий тариф на ринку. Користуватися POSFUN дуже просто. Встановіть додаток на Android-смартфон з підтримкою NFC та авторизуйтеся. Вкажіть суму оплати за товар або послугу. Для оплати покупцю достатньо прикласти свою платіжну картку чи інший NFC-девайс до вашого смартфона. За необхідності ви можете відправити електронну квитанцію на пошту або SMS-повідомленням. POSFUN від Portmone. Ваш особистий термінал у смартфоні.